Перші випускники Херсонської філії комп'ютерної академії «Шах» отримали дипломи. Для нас це дуже значиме событие, так як це перші студенти Херсонського філіалу комп'ютерної академії «Шах» малої комп'ютерної академії, які в цьому році закінчили своє навчання і далі рухаються вперед. Я впевнений, що більшість хлопців виберуть IT-направлення, тому що багато хлопців вже поступають на професіональне комп'ютерне навчання і продовжують навчання в комп'ютерній академії «Шах». Цій урочистій миті передували 3 роки навчання, кропітливої праці викладачів, учнів та батьків. Для нас мала комп'ютерна академія – це гордість, тому що у нас є можливість давати все найкраще, найцікавіше, найсучасніше нашим студентам. Тому що діти – це майбутнє, і від того, як ми вложимо свій труд, залежить майбутнє нашої країни. Комп'ютерна академія «Шах» 20 років навчає школярів новітнім технологіям, допомагаючи поринути у IT-світ. Спасибо огромное нашим учителям. Они нам дали те навыки, которые в сегодняшнюю эру технологий нам определенно пригодятся. И мы будем еще долгое время благодарны им за это. Спасибо директору и администрации, которые следили за этим процессом, которые что-то меняли, что-то пробовали постоянно новое, интересное. Для кожного з випускників це хвилююча мить, бо викладачі і учні стали друзями. Папа предложив мені пойти в IT-академію «Шах», і ось зараз я тут стою, і вже так швидко 3 роки пройшло, і я навіть не думала, що, можливо, я определюсь професією. На самом деле, я считаю, что лучшая благодарность для учителей – это применение знаний на практике. Поэтому я бы сейчас хотела посвятить эти аплодисменты учителям. Важливо, що знання, отримані в комп'ютерній академії «Шах», відкривають шлях у майбутнє. Я хочу поблагодарити своїх батьків за те, що дали мені цю можливість навчатися в такій замечательній комп'ютерній академії. Також хочу поблагодарити всіх преподавателів і адміністрацію за те, що хвилювалися за мене, спрашували, як у мене успіхи, за моє здоров'я навіть. Преподавателям за те, що вложили мені це все в голову, щоб я мог далі розвиватися. В деяких родинах до академії пішли вже і молодші брати, і сестри, а дехто навіть своє сімейне дозвілля коригував під розклад занять в «Шаху». Я пам'ятаю, коли ми прийшли до вам, Віки було всього 12 років. Спасибо огромне, що ви її взяли на курс, тому що по годам вона не проходила, але ви повірили, що вона справиться. Спасибо вам огромне. Ви на той момент були єдиними в Херсоні, які могли дати таке цікаве заняття дітям і продовжуєте бути унікальними, дійсно, тому що у вас всі преподаватели, а не практики. Тобто це не просто звичайні преподаватели. Дуже добре, що діти в цьому віці, в такому підростковому, який непростий віці, вони змогли побачити преподавателя як живого людина, який добився успіху в своей деятельности, который хочет поделиться своими знаниями и научить ребят чему-то. Это очень ценно. Для викладачів це теж хвилюючий день. Хочу вам побажати все ж таки, щоб ви не залишали своє прагнення до розвитку, щоб ви йшли далі. Завжди були людьми. Дуже рада, що ви знайшли в собі сили дійти до кінця. Тобто 3 роки, вроді, кажеться, не так уж і багато, але не так уж і мало. Да? Найти в себе силы, пройти все курсы, которые, я уверена, что, может быть, некоторые были не очень вам интересны, может, какие-то были для вас сложными. Вообще, самое ценное, я думаю, в мире – это время. И если вы выберете для себя дальше путь IT-специалиста, то считайте, что вы это время уже сейчас выиграли за эти 3 года. Сегодня представники компьютерной академии «Шах» представили свои планы на майбутнє. В апреле месяце у нас идет очередной набор на профессиональное компьютерное образование, где ребята за 2,5 года получают профессию разработчика-программиста или дизайнера. Кожен з випускників отримав диплом, подарунок на згадку, а особливого настрою додав фірмовий торт.